Є в наявності отакий маленький помічник. Вимірювач напруги. Дуже маленький, компактний. Розмір його всього такого 30 на 30. Працює при температурі навколишнього середовища від 0 до 50 градусів по Цельсію. Вимірює напругу від 50 до 500 вольт. Досить його тільки вимкнути у мережу, він буде показувати. Що ми зараз з вами і зробимо. Ось він показує напругу, яка у нас є. Дуже полезна і нужна річ у домі.